Початку грудня у філіях Центрального лісового офісу стартували новорічні ярмарки. Лісівники Черкащини підготувалися до різдвяних і новорічних свят та попіклувалися про те, щоб кожна родина могла придбати ялинку на свій смак. А на черговому виконкомі члени засідання визначили місця продажу ялинок по Смілі. Свято наближається, дати трошки здвинули, Різдво наступає 25-го, будуть вже підходити люди з тим, щоб торгувати ялинками. Ми хочемо почати цю діяльність для підприємства з 15 грудня, тому так от рано, завчасно підготувалися. Локації ми зберегли майже всі, які були в минулому році, тобто там на центральний ринок, Сріблянка, Богдана, в центрі міста, радіозавод, і за виключенням однієї локації, де Шевченко. Ми не включили ту вулицю Шевченко навпроти, де на проїжджій частині, а так все зберегли.